количество смертей от пневмонии, которая возникла в результате гриппа, или самостоятельно возникла, как вирусная или как бактериальная, количество смертей не намного меньше, чем количество смертей от ковида. Но почему-то у нас до этого никогда не было вот таких защитных мер. Да, предлагалась вакцинация, но она не была обязательной, она не была насильницкой, хотя по своему характеру, значит, заболевание пневмония после гриппа или как самостоятельная пневмония протікає довольно тяжело. Неправда. Вакцинація від COVID-19 в Україні не є насильницькою або примусовою. Наразі вона обов'язкова лише для освітян та чиновників. Водночас практика Європейського суду з прав людини показує, що у випадку поширення інфекційних хвороб захист від них, зокрема вакцинація, це не особистий, а суспільний інтерес. Кількість смертей від коронавірусу у рази більша, ніж від грипу. Дані Інституту Джона Хопкінса свідчать, що смертність від COVID-19 може бути вдесятеро вищою, ніж від більшості штамів грипу. Крім того, коронавірус заразніший за грип, а людина, інфікована COVID-19, є носієм вірусу впродовж довшого періоду, ніж у випадку з грипом. Я говорил только о том, что COVID-19 – вымышленная болезнь, а коронавирус существует. Поэтому мое мнение никак не поменялось. Почему я считаю COVID-19 вымышленной болезнью? Два фактора. Первое. Я считаю, что ВОЗ манипулирует статистикой мировой. Второе. Это большинство людей поверили в то, что все симптомы, которые у них появлялись и раньше, теперь называются по-другому. И в связи с этим они приобретают больше внутри страха, а этот страх порождает еще больше заболеваемости. Неправда. Вчені ідентифікували вірус SARS-CoV-2 7 січня 2020 року, після чого розшифрували його генетичний матеріал. 11 лютого Всесвітня організація охорони здоров'я дала назву новій хворобі – COVID-19. Статистика по COVID-19 може не повністю відображати кількість хворих, оскільки не враховує людей, які мали симптоми захворювання, але не звернулися по допомогу, або тих, хто переніс хворобу без симптомів і не проходив тестування. Утім, немає підстав вважати, що Всесвітня організація охорони здоров'я якимось чином маніпулює даними. Відрізнити COVID-19 від решти хвороб можна за допомогою ПЛР-тестування. Це означає, що у нас найнижча пенсія, заробітна плата найнижча на європейському континенті. Неправда. Щонайменше дві країни на європейському континенті мають нижчі зарплати та пенсії, ніж в Україні. Це Албанія та Молдова. Доходи в різних країнах необхідно порівнювати з урахуванням паритету купівельної спроможності та перераховувати національні валюти у міжнародні долари. У другому кварталі 2021 року середня зарплата в Україні становила 1615 міжнародних доларів, у Молдові – 1494, а в Албанії – 1467. За 2020 рік українські пенсіонери в середньому отримували 382 міжнародні долари, молдовські – 325, албанські – 246. Перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала. Приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте? Гречка? 12 гривень я купляв за кілограм. 28 я купляв за кілограм. Яловичина коштує. Ну, я купляв ось останнього разу 50 від 50 до 70 гривень була то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень. Неправда. Середні місячні ціни на продукти харчування регулярно публікує Державна служба статистики. За останніми наявними даними на дату цитати, у вересні сало в середньому коштувало 86 гривень 50 копійок за кілограм, гречка – 42,5 гривні за кілограм, а яловичина – 172 гривні.